Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні наша нова зустріч, в рамках проєкту, міжнародного проєкту Спілки письменників Польщі, а також Національної спілки письменників України, Польща-Україна, співдружність, спільнота письменників. Сьогодні у нас у гостях письменниця, яку добре знають не тільки в Україні. Сьогодні ми презентуємо її книжку, яка вийшла тут у Любліні. Це переклади на польську мову, книжка «Білінгва». Зустрічаємося з пані Лесею Степовичкою. Пані, добрий день. Добрий день. Пані Леся приїхала до нас із Дніпра. Вона наразі зупинилася в Любліні і вже мала кілька зустрічей, присвячених її виходу її нової книжки. Я її ось тримаю в руках, вам хочу показати. Так, «Серце в неволі» для фото. І пані Леся мала дуже і має дуже цікаву долю, творчу долю. Незважаючи на те, що це її 20-та книжка, за цим стоїть колосальна робота і час, який пані Леся віддає літературі. Вона не тільки поет, вона також прозаїк, перекладач. Добре відомий її роман, який, по суті, став для неї певною візитною карткою. Роман, який події якого теж частково описують і торкаються Польщі. І «Мальженство з кухлем пільзенського піва». Мені то ще важко. То ще називали. Так. І пані Леся є викладачем, є філологом, знає кілька мов. І наша сьогоднішня зустріч відбудеться українською мовою, хоча я попрошу пані Лесю, зважаючи на те, що у нас тут є сьогодні і громадяни Польщі, яким все-таки легше буде зрозуміти польською мовою, дещо перекласти. Так, а я би запросила пана Маріуса, прошу на сцену. Прошу сюди. То є своя валіза, символ моїх мандрів. Пан сідає тут і буде з нами. Ага. В кадр. Він мені мусить покидати. Треба в кадр. Офлайн. Так, сідаємо і все. Несподівання, дзień dobry. Так. Несподівання зостаємо вирвані з відовні. Także tak się w lekkim nastroju jak widać, ale nastroju też na wiersze. Dobrze. Pan trochę rozumiesz, co mówiła pani Julia? Trochę tak. Dla polskiego towarzystwa proszę wskazać. Ale ja nie będę tłumaczył. Nie, no to nie. Ja będę czytał wiersze. Przepraszam, towarzystwo, państwo, przepraszam. Musi być na tym wieczorze tłumacz tej książki. Пан Тадеуш Карабович, він мешка в Любліні, він тлумач цієї ксьонжки, але він не мог приїхати, бо він є волонтером на границі, на кордоні. І зараз така ситуація, що... Вони не потребують тлумача. О, ні, то перепрошую за мою язик польський. Так, добре, ви є мобільний, то добре, будьте на місці, добре, дякую. Ви морально нас підтримали. Отже, зараз пані Юлія розповідала, яка є я добра пісажа, поетка, лауреат міжнародних і всеукраїнських літературних премій, зокрема і Григорія Сковороди, і Куліша, Миколи Куліша. Івана Кошелівця. Івана Кошелівця, так. Так, трошки похвалимося. То є моя 20-та книжка, моя 20-та книга. Я пишу прозу і поезію і тлумачу деякі тексти. Отже, це моя... я не мам власне дітки, і я мислям, що мої ксьонжки – то є мої діти. І коли мені хтось пита, для чого я поїхала до Польщі, я приїхала до Любліна, бо в Любліні було вже з літа, рукопис цієї ксьонжки був у видавництві «Епістеми» в Любліні. І вони мали велику праці, і колейка дійшла до моєї ксьонжки зараз в цій весні.
І я мала приїхати до видавництва і залатвити там справи видавничі з моєї ксьоншки. Я мислила, що я їду на 2 тижні, може 3 тижні, поки книга народилась, моє дитятко, моя цурка. Але там так вийшло, що перша презентація в видавництві, друга презентація в парафія Української греко-католицької церкви, третя в кав'ярні. І то, знаєте, так затягує письменника, поета. І я думаю, для чого їхати зараз в Україну, де падають бомби на мій дім, де страшно, де сирени, 7 разів на день і 3 рази на ніч. І то є для нервів, для творчого чоловіка, для творчої особи, то є дуже тяжко. І я мислю, що я відповідаю таким людям, що мої ксьоншки са мої діти. І я народила цю книгу, і я хочу дякувати панству, що ви прийшли сьогодні, дійсно, ви тут, і ми будемо з вами мовити про поезію, про Україну, про Польську, про літературу, про нас. Так? Дякую вам. Дякую. От, власне, те, що зараз відбувається наживо, от, так, 2 мовами. І для українських глядачів, і для польських глядачів, і те, що ми з вами теж спілкуємося, ви так, як ви на сьогодні знаєте і можете говорити. Я поки що можу тільки розуміти і розумію, але зрештою... Головне, щоб поляки зрозуміли мою польську мову. Місія українських письменників сьогодні, тих, які опинилися в тих чи інших країнах, якраз і налагодити оці зв'язки, оці місточки між культурами, між народами, щоб ми, які приїхали сюди, от українців тут дуже багато, щоб ми мали більший контакт, більше взаємопорозуміння і взаємопроникнення культур, я би так сказала. Тому те, що ви привезли і маєте тут, і оберігаєте тут своїх дітей, це ваші книжки, це так. Теж є дуже правильним сьогодні і дуже, дуже потрібним насправді. Скажіть, будь ласка, як взагалі сталося так, що ваша книжка вийшла тут у Любліні в Польщі і її переклали? Я думаю, що це питання цікаве зараз для багатьох українських авторів, тому що Україна зараз виходить за межі своїх берегів в культурному, в мистецькому плані, і дуже багатьом людям справді цікаво, як долучитися до літературного процесу в іншій країні. Як це сталося у вас? Ну, зв'язок, народовий український зв'язок пісажі, то була добра традиція приязні з польськими пісажами. Це то було завжди, за Зв'язку Радянського і є Тарас також. Я знаю пана Тадеуша Карабовича як поета, як літературного критика, як тлумача. Він є автор вілі томіків поетичних, пише по-польську і українську. Він є доктор наук філологічних, редактор начальний річника літератського «Український заулик літератський», членик Любельського відділу Зв'язку літератів польських, раз Народового зв'язку пісажей України. Мешка в Любліні. Ми були давно знайомі, і Тадеуш мовив, що я пишу добрі вірші. І він запропонував ті вірші тлумачити. І так, власне, це дуже просто, все просто. І ми вирішили, так, щоб така книга, така ксьоншка побачила світ. І так це стало. І так це стало. Угу. Прошу мене привітати з цим. Я мама, я матка. Я матка цієї книги, і можна я щось зачитаю? А так, але дозвольте, я перед цим зачитаю кілька слів самого пана Тадея. Тому що, наприклад, ну, це хороші слова, які варто зачитати, угу. Що вперше
Вперше я прочитав твори пані Лесі в 2004 році, коли ви надіслали йому свою поетичну збірку «Медитації пташиного крила». І збагнув, що цей текст стоїть понад часом. Я був зачарований потужною енергетикою і розкутістю авторки, і водночас романтичним настроєм і витонченим стилем, про що Розлога написав у статті есеї «Медитації степової поетеси», яку було оприлюднено в часописі «Кур'єр Кривбасу». Тобто тут є передмова польським, на язику польським і українським. Це Юля зараз мовила. Тадеуш Карабович пише в передмові: «По раз перший прочитали мго, тобто мої вірші, в 24-му року, коли пані Леся прислала мені свій томік вірші медитації пташиного шкридла, пташого шкридла. Вовчас здали собі справи, що є то вірш понадчасовий. Зафасцинували мені потужна енергія і отвертість авторки, а також її романтичний настрій і вирафінований стиль, о чим писав в своїм есею «Медитація», писав он в «Медитації поетки степової», опублікованим в «Кур'єрі Кривбасу». Амплітуда дознань поетичних душі авторки є взрушаюча, читуюнца і аритмічна. Степовичка увельбя кохать і пісать о мілощі. Вінц не діві аритмія серця поетки». Так он написав. Трохи дивно, що мушу тлумачити сама про себе, але то... Що поробиш, так? Ми домовились, так? Все. Шесткам пожонку. Так, то слова іної людини. Шесткам пожонку. Тому можна тлумачити. Так, то є цитата, так. Так, цитата. Але тепер я, дозвольте, процитую вас. І пропоную пані Маріушу... Так, це 12-та сторінка, так, я різна. Я, хай це буде певною такою візитивкою сьогоднішньої нашої зустрічі. З вами я різна. Скоромна булка... І ковришка прісна, я християнка і язичниця зухвала, я вірую в Христа і в папороть купала, я різна і від того тішуся, черниця бідна і невситима грішниця, я петриківка, писанка лакована, я діва Жанна, ватром злим рокована, я кицька драна, гнана і облізла, я різна, я степ і ліс, я половецька баба, я захід, я Париж, поезія і зваба, я різна. Я хатка глиняна, трипільська миска, я Оріани, зоряне намисто, я різна. Я різна, я симфоджаз і лісова тужлива пісня, я юна мавка, я покритка Катерина, Ясківська пектораль, я Україна. Далі от на цьому, да, от на цих словах. Да, прошу, прошу пана, прошу. Прошу на сцену, прошу до екрану, прошу читати. Пане, це дуже визвання. То є визвання, бо то є евідентно такий кобіцей текст, więc Але Тадеуш мовив, що то є мій меморандум поетеси. І то є дуже важливо, я ружна, тому що коли сталася неподлеглость України, були такі патріоти у нас в Україні, такі дуже радикальні, які мовили, що ми всі мусимо носити такі кошулі, як у пані, такі вишиванки, і ходити так, як солдатики, знаєте, і бути такими однаковими. І кидись я виступала на радіо, і такий радикальний пан, такий радикальний один пан, функціонер, він мовив, що я не є українка. Степовичка не є українка. Для чого, питають, не є українка? Вона носить білі штанці, як то? Сподні, білі сподні. Носить такі білі такі перли, такі біли перли. Так носять юдейські жони. Вона не є українка. І я така була люта, я прийшла додому і подумала, мислила, я не хочу такої України і таких функціонерів, як он. Україна є різна. У нас люди сваряться, одні мовлять, ми є християни, другі мовлять, ми є поганини, так?
оці різні, мусить бути і то, я так думаю собі, мислю. І така Україна є, вона успадкувала і поганинське, тобто, як це, язичницьке і християнське. І вона спокійно це поєднує в собі. Ми поєднали в собі і Захід, і Схід. Україна є, власне, таким і Заходом, і Сходом, якимсь таким місточком. Україна різна, і жінки в ній різні. І кожна з нас, кожна жона, кожен чоловік, кожен мужчина є рожний. В різних ситуаціях, в різних, ми не мусимо бути однакові. І то було для мене дуже важливо, і я написала того верша. Я ружна. Прошу. Я ружна. Przepyszne ciastko i piernik suszony. Ja chrześcijanka i wyzywająca poganka, wierząca w Chrystusa i w paproć kupały. Ja różna i z tego się cieszę. Zakonnica uczynna i nienasycona grzesznica. Ja Petrykiwka, pisanka lakierowana, ja dziewica Joanna, los w złym piętnowana. Ja kocica sponiewierana, prześladowana, wypłowiała, ja różna. Ja stepem i lasą, ja połowiecką babą, ja zachodem, ja Paryżem, poezją i powabem. Ja różna, ja chatka gliniana, miska trypolska, ja gwieździsty naszyjnik Oriany. Ja różna, ja symfonia i jazz i leśna smutna piosenka, ja młodziutka mawka, ja oszukana Katarzyna, ja scytyjski pektorał, ja Ukraina. No, no, to ty. Oczywiście. Jestem dachem z letargijnych snów, jestem krajem stepu i dziemujących wolów. Ja koniec świata i wysypisko śmieci, ja centrum Europy, ja ołtarz święty pański, ja różna, Zofia mądra i gadatliwa pryska, ja wspaniała księża i świetla sloma, ja różna. Dalej proszę pana. Dobrze. Ja różna, dzisiaj łagodna, a jutro będę groźna. Zdejmę mój ubogi płaszcz, ubiorę się w jedwabne szaty. Intonacja, ja różna, ja mit. Dawaj, dawaj. A prima vista czytał, to po malutku. Ja mit niejasny i kosmiczna rzeczywistość. Ja ptak o świcie i modlitwa późna, ja różna. Zawsze byłem, jestem i będę potem w epoce wieków i dzisiaj i jutro. Ja różna. Dziękuję, dziękuję. Państwo zrozumiło sens tego, tego wiersza. Tak, dziękuję. No. Я так розумію, що ви хотіли, от якраз, а я вас перебила, ви хотіли прочитати вірш, от який вам хотілося донести от прямо зараз до публіки, так? Ну, може й так. Так, і що тепер ще почитати? Тепер ще прочитайте вірш. Може, нагляне, так, так, чи бути тут. Ця ксьоншка, то є властиві історія мілощі. І я мислям, що ми живемо в такий час, коли дуже негативні почуття мають велі люди. І то є природньо, то є зле, але те природньо, бо то є війна. І, але ці негативні почуття, так, почуття не можуть бути головними, головними і важливими і назавжди для нас. Коли ми це допустимо, ми втратимо себе. І тому я вважаю, що ця ксьоншка, вона є довоєнна, вона є про кохання, вона є про мілощ, про приязнь, про ці спаняли почуття люди одне до одного. І тому, власне, такий вірш. Ще вранці бути собою, то початок мілощі. Ще вранці бути собою, рівною, радісною, до всіх однаковою, розсудливою, вирозумілою, зустріти знайомого незнайомця, випити разом кави і втратити спокій, і раптово відчути зміни, гупіт серця, шаленство крові, інфлюенсу, гарячку, тремт. Що він дав мені? Що він кинув у мою каву? Що тепер мене так кумарить? Що тепер, певно, він єдиний, може зняти оту хворобу. Ні, не може, бо він не лікар, бо він сам і є героїн, призводитель тої болячки. Він спокійний, а я пропала. Прошу зачитати.
Так? Mm-hmm. Так. Bądź sobą rankiem, równie radosna, taka sama ze wszystkimi, rozsądna i wyrozumiała. Spotkać znajomego, nieznajomego, pić kawę razem i stracić spokój. I nagle odczuwać zmianę, bicie serca, szaleństwo krwi, drżąc z gorączki. Co on mi dał, co on dodał do mojej co kawy? Co on dodał do mojej kawy? Zrobię taką intonację, proszę bardzo. To jest cierpienie takie kobiety. Wczuwam się w to cierpienie. To stradanie. Co on mi dał do tej kawy? Co on dodał tak do mojej kawy? Tak. Że teraz jest zapewne jedynym, co może złagodzić tę chorobę. Nie, nie może, ponieważ nie jest lekarzem. Ponieważ on sam jest heroiną, przyczyną tej choroby. Jest spokojny, a ja przepadłam. A ja przepadłam. Dziękuję. Пані Лесі, то на цілий вечір, то на вечір, то надовго. А це страшно довга книжка, то не там все. Пані Лесі, ось ми бачимо така дуже цікава і несподівана обкладинка. Взагалі, що це за котик, да? Так, що це за котик, все має свою історію, як він до вас сюди прибився, цей котик. І так, мені відомо, це не проста робота. У нас українською котик, по-польськи котик, у нас киця, а у вас котка, так? То є і образ, так? Образ, картина, образ. Дуже знаменитий, відомий маляшки і поета, маляра і поетки Еми Андієвської. Ема Андієвська – українська відома поетеса і художниця, котра мешкає довгий час в Мюнхені. Мюнхен то називається? Монахія. Мюнхен – це по-німецьки. Мюнхен – по-німецьки, Мюнхен – англійською. Так. І тут є кілька її образів. Вона мені подарила цю картину, цей образ, образ – це картина, який називається «Котик». Котик. І я, коли вперше побачила цей образ того котика, я сказала, котик ма третє око. Третє око. Так. Вона мені подарила, я брала інтерв'ю в неї для журналу, для часопису. І я з тим образом поїхала до України. Потім виникла ідея, я спитала в пані Еми, чи я можу взяти того котика до моєї ксьончки. Вона сказала, то є котик твій і роби з ним, що хочеш. Та, що хочеш. Але вона мені сказала при жегнанні, на прощання, сказала, приглядай пильній до того котика, то не простий котик. І тільки вдома я побачила, що то не є сам котик. Я мислила, що то є його такий хвост. Хвост? Оце. Хвост такий. Ну, як то по-польськи сказати. Але я побачила вдома, що тут є ще одна істота, ще хтось. Хтось другий є, і щось мовить йому на ухо. Щось мовить, правда? Так, а я мислила, що то котик з трьома оками. Тобто, то є така містична, містичний образ, як все, як поезія і малярство пані Еми Андієвської. Так що, то є така історія з цим котиком. І взагалі котик, то є символ сексуальності, я думаю. Символ лібіду нашого, символ почуттів. Ви згодні з цим? Котик, киця, ми любимо цих котика і кицю, і в кожному з нас сидить котик або киця, я так собі думаю. Наскільки я так от розумію, взагалі читаючи ваші твори, і так спілкуючись з вами, що у вас символізмом пронизана не тільки обкладинка цієї книжки, навіть якщо взяти ваш псевдонім, тому що Степовичка – це псевдонім, так, то він теж має свою історію і він теж має свій символізм. Я чи не розкажете про це? Але трошки, бо багато ж перекладати цього всього. Пані Юля мовить, що символізм є не тільки в той ксьончці, але і в назвиську, моєму літературному назвиську Степовичка. Степовичка означає кобєта зі степу. І так мене назвали приятелі з Львова, Коли вони були у нас на початку 90-х, то був хор такий академічний, а я співала в хорі академічному нашого університету.
І коли я заспівала там одну пісеньку, вони так проніклись і подарували мені таку велику ксьоншку про Львів і написали «Для Степовички Лесі». Степовички то було з малої літери, з малої букви. Я спитала, що то є таке Степовичка. Я живу в великому місті, а не в степу. Вони мовили, ти не віш, що то є така велика степова зона, а ми є з Галіція, ми є Поліщуки, там галичани. І знаєте, я тоді просто, це були такі початки пробудження історичного. І мені так сподобалось це слово «степовички» і це поняття. Власне, всі кобіти і всі мужчини зі степу є степовики і степовички. Я є одна з них. Я українка, одна маленька частка України і того українського степу. І я вам дякую, дзінькую ще раз за те, що ми сьогодні можемо говорити про Україну, про нашу, і говорити українською мовою і польською мовою. Дякую, пані Лесю. Наскільки мені відомо, що ваша доля із Польщею була пов'язана і раніше. І, власне, ви були дружиною поляка. І теж приїздили сюди не раз і презентували тут свою творчість. Трошки, я думаю, що буде нашим дорогим колегам цікаво дізнатися про це більше. Юля мовить про те, як мій лос є пов'язаний трохи з Польщею. Тут я візьму собі в допомогу на помоць текст Przedmowy Karabowicza, який є на польському і на українському язику. І то є, ага, от що він пише. На ґрунті польським творчість Лесі Степовички є вже чинчово знана. Давайте, давайте. Так, так, читайте. Так, так, в серпні. На ґрунті польським творчість Лесі Степовички є вже частково знана. В серпні 1991 року поетка перебувала у своєї приятелки Анни Хрушевської з Університету Познańskiego і читала свої вірші міłośnikom поезії. Warto zauważyć, że wówczas doszło do sierpniowego rozpadu ZSRR i polscy przyjaciele powiedzieli Łesi, Oleńka. Nie zwracaj do Związku Radzieckiego. Nie wracaj do Radzieckiego. Jej talent pisarski w pełni rozkwitł w czasach niepodległej Ukrainy. Tak, w listopadzie, oce polskie moje. W listopadzie 2007 roku pani Łesia zaprezentowała swoją powieść Małżeństwo z kuflem pilzneńskiego piwa studentom i wykładowcom Katedry Ukrainistyki Uniwersytetu Jagiellońskiego. Utwór opisuje m.in. tranzytowy pobyt głównej bohaterki Warszawy podczas jej podróży po Europie. Przy okazji krakowskiego spotkania ze społecznością uniwersytecką poetka miała okazję przedstawić swoje wiersze. Autorka odwiedziła też nekropolię królewską w katedrze na Wawelu, złożyła kwiaty w miejscu pochówku dwóch wybitnych polskich poetów, Adama Mickiewicza i Juliusza Słowackiego. Oddała hołd poecie Cyprianowi Norwidowi, i kompozytorowi Fryderykowi Chopinowi. Pani Łesia odwiedziła także krakowską siedzibę SPP, Związek Pisarzy. Tak, Stowarzyszenia Pisarzy Polskich i pozostawiła swoje książki poetyckie na stole Wisławy Szymborskiej. Jaka to kiedy żyła, tak. Najnowszy okres zbliżył poetkę do polskich czytelników na łamach ukraińskiego rocznika Ukraiński Załóg Literacki. W 2019 roku ukazał się jej esej literacki w czasopiśmie Okolica Poetów, luty 2020, drukowano jej wiersze w tłumaczeniu moim, to znaczy Tadeusza Karabowicza. Дякую. Я думаю, що... І там ще є 24 серпня, оце прочитайте, то є важливе, так, 24. 24 серпня 2021 року, так, те лято. З окази 30-ї рочниці Непідлеглості України пані Лесія читала свою поезію перед знакомитим товариством Української церкви грецько-католицької. В Любліні, której духовним опікуном є отець Стефан Батрух. Ну і останнє ще оце, «Jesienią oczekiwano». Ага, «Jesienią oczekiwano», że Łesia wystąpi na nocnym festiwalu Noc Poezji w Lądku Zdroju. Niestety z powodu pandemii wydarzenie zostało odwołane. Mamy jednak nadzieję, że przyszłość przyniesie nam spotkania z tą romantyczną i natchnioną autorką, która zachwyci uczestników nową twórczością.
Дякую. Дякую вам. Дякую дуже. Але наступне вірші запитання давайте. Я задам так, що ви, ну, хвилиночку. Поезія важливіша за мою біографію. Добре, давайте поезію, а потім я все одно запитаю. Так, хорошо. Так. Ніжність. Ніжність. Ти живеш. Так, тут є такий епіграф із Сипріана Норвіда. Буває ніжність, наче клич на герць. Ти живеш так далеко, що тебе не торкнутись рукою. Ти мене торкаєшся словом, я тебе торкаюся словом, тільки словом, бо ми то слова. Мабуть, в житті кожного з вас бувало таке, коли далеко, і тільки слова зв'язують людей. Боже, ні запахів нема, ні зустрічей, ні доторків, нічого. Тільки слова. Ми стаємо словами, бо ми то слова. Може бути ще голос. Ну так. Да. Ну, ми про поезію зараз. Чулощ. Чулощ бива, як певний воєн крик, Ципріан Норвід. Жиєш так далеко, що тебе не доторкнути ręką. Ти мене дотикаєш словом, я тебе дотикам словом. Тільки словом, бо ми – то слова. Так. Пити листи від тебе. Одразу. Пити листи від тебе, як склянку води у спеку. Ловити слова, ніби струмінь живильного кисню. Піч листи від тебе, як склянка води в упале. Ловити слова, як струмінь життєдайного тлену. Наступна сторона. Побачити теплі очі, кольору горіху і меду. Почути лагідний голос, суміш цноти й спокуси. Непомітно вхопити вірус, захворіти цим чоловіком. Щоб більше не їсти, не спати, щоб закинути справи, замість іти на роботу, писати листи в нікуди. Забути про все, окрім того меду і тембру, розгубити усі бажання, окрім ще раз почути цей голос і скупатися в цих очах. Думалось, він такий милий, а треба було придивитись пильніш до його чола. Там, напевне, стояло маленькими філігранними літерами. Обережно, токсична хвороба. Стережися, жінко, кохання. Забачити тепле очі, кольору ожеха і м'йоду. Услышати вагодний голос, мішанка чистості і покуси. Невідочне złapać wirusa, zachorować na tego mężczyznę. Już więcej nie jeść i nie spać. Zarzucić wszelkie sprawy, zamiast iść do pracy, pisać listy donikąd. Zapomnieć o wszystkim. Oprócz tego miodu i tembru, zatracić wszystkie pragnienia, oprócz tego, by znów usłyszeć ten głos i kąpać się w tych oczach. Myślałem, że jest taki słodki, a trzeba było uważnie się przyjrzeć, bliżej do tego czoła, gdzie było napisane małymi filigranowymi literami. Ostrożnie, toksyczna choroba. Strzeż się, kobieta, to jest miłość. Mariusz, brawo, intonacja lepiej, jest lepiej. Jest lepiej. Tak. Super, napisajcie do mojej. No, super. Książka super. Jest długa. Tak. Nie, my wsa nie będziemy. W rozluce. No wy tak wjeżdżajcie, tak, w tę historię, tomu, że każdy z nas lubił i zna o ci... Терпіння, оті страждання. Терпіння по-польськи – це ж страждання по-українськи. Слово терпіння, уявляєте? У нас любов, у них мілощ називається у поляків. У нас страждання – терпіння. От таке от. Чому страждання – це терпіння? От так от. Терпіння. В розлуці. Наступний. Це не так. Це не так, що, мовляв, між нами понад 1000 миль розлуки. Вчора муза твоя прилітала. І весь вечір ми гомоніли, з нами був Фредерік Шопен, грав ноктюрни на фортепіано. Ми читали листи до ночі, пригубивши піно нуар. Літній вечір до нас прихильний, шелестів зелено і м'яко, а я танцювала наго, смакуючи пізнє бургундське. Прошу. Розломиться.
To nie tak, że niby między nami ponad 1000 mil rozłąki. Wczoraj twoja muza przyleciała i rozmawialiśmy cały wieczór. Fryderyk Chopin był z nami. Grał nokturny na fortepianie. Czytamy listy do nocy, pijąc Pinot Noir. Letni wieczór był dla nas miły, szeleścił zielony i miękki, a ja tańczyłam nago, smakując późnego burgunda. Читаєш у моєму серці, як Фройд, сновидіння своїх пацієнток. Рвеш мою душу, як Ростропович свою віолончель. 39. Читаєш у моєму серці, як Фройд, сенне марення своїх пацієнтів. Розділяєш мою душу, як Ростропович свою віолончель. Пам'ятаєте Ростроповича і віолончель? А Фройд? Отак читає. Тобто історія заглиблення, почуття стає глибшим і глибшим, і вже просто шляхетність почуттів. Не змагаємось, хто з нас вищий, а змагаємось, хто кого дужче потай кохає. Не боїмося віддати більше, боїмось не додати. Коли хочу молитись навколішки до тебе, як до ікони, піднімаєш мене і сам стаєш на коліна. Знаєте, от французи говорять, що в коханні, в парі завжди один любить, а інший лише дозволяє себе любити. І тут от про це, власне, шляхетність почуттів, що такий етап в коханні є, коли кожен думає, що той другий кращий за мене, стає перед ним на коліна. Я не знаю, чи ви ставали, але я є така раба любові, раба мілощі така. Ну, я пишу із своєї душі. Proszę. Szlachetność uczuć. Nie rywalizujemy ze sobą, kto z nas jest ważniejszy, a rywalizujemy, kto kogo kocha bardziej, potajemnie. Nie boimy się więcej dawać, boimy się nie dodawać. Kiedy chcę modlić się na kolanach do ciebie, jak do ikony, podnosisz mnie i sam klękasz. Святий чоловік. Чита лепій, війшов в роль в свою, супер. Амен. Прощання. Прощання. Дивися. От. Для чого мені та девушка Рабович, тлумач, коли маю такого Маріуша чудового. Супер просто. Прощання. Вже скоро розведуть нас поїзди. Тебе на захід, а мене на схід. І змиє львівський дощ твої сліди, і ти загубиш мій гарячий слід. Картатимеш за холодність себе, а я каратимусь з любові. Безплотний янгол із захмарених небес, і безгрішна грішниця із плоті й крові. Шукатимеш мене, немов бездомний пес, благатимеш про кістку, як про ласку. О, не спізнись, не зупиняй себе, бо час готує вже трагічну пастку. Зустрінемось в світлинах і листах, святі й праведні в своїх молитвах ранніх, на наших незруйнованих мостах, у ніжних споминах і дерзких сподіваннях. Прошу. Пожегнання. Потяги нас розділять вкрутце. Ти на захід, а я на всхід. A deszcz Lwowa zmyje twoje ślady i stracisz mój gorący ślad. Zbesztasz się za chłód i będę ukarany z miłości. Bezcielesny anioł z zachmurzonego nieba i grzeszna bez grzechu kobieta z krwi i kości. Będziesz mnie szukać jak bezdomny pies, będziesz się modlić o kość jak o łaskę. Och, nie spóźnij się, nie przestawaj. Czas bowiem przygotowuje już tragiczną pułapkę. Do zobaczenia na zdjęciach i listach święci i prawi we wczesnych modlitwach na naszych nieuszkodzonych mostach, w czułych wspomnieniach i śmiałych nadziejach. Dziękuję. Zamknięte usta. Zamknięte usta. Торкавсь мене рукою, щокою, торкався словом у листах. В твоїй душі нема спокою та міцно стулені вуста. Твоя душа тверда, мов криця, моя ж відкрита і проста. Яку ж ховають таємницю ці щільно замкнені вуста?
Ось я, ось я перед тобою, і в серці ніжність, наче ніж. Чому ж так гордо, наче воїн, чи сфінкс єгипетський стоїш? Горять добром медові очі, і грає усміх на вустах. Та не для нас палають ночі, і приліта кохання птах. Ти кажеш, молодість не верне, і що ти не той, та я все та. На споді літа кухоль меду, на денці кухля гіркота. Перепрошую, панство є польське чи українське? Українське. Українське, ага, так, так, чудово. Угу, прошу, пане. Замкнєте уста. Доткнув мене дłонią і policzkiem, доткнув словами в листах. Твоїй душі нема покою і моцно замкнєте уста. Твоя душа є сильна, як плач, моя є отварта і проста. Яку таємницю ukrywają twoje mocno zamknięte usta. Oto jestem przed tobą, a w sercu tkliwość jak nóż. Dlaczego stoisz tak dumny jak wojownik czy egipski sfinks? Płonące dobre, miodowe oczy i uśmiech na twojej twarzy, ale noce nie płoną dla nas i nie przybył ptak miłości. Mówisz, że młodość nie wróci i że nie jesteś tym, kim byłeś. Ale jestem taka sama. На долі лата кубик мьоду, на долі кубка горич. Тут пише така пані Данута Дужинська. Пані Лесю, з приємністю слухам. Данута Дужинська, чи то са пані вірше? Що то означає? Чи то мої вірші, так, вона питає? Так. Як і сказати, усно сказати, так, можна. Так, усно сказати. Кохана пані Данута. Так, поздравим вас. І то є презентація моєї ксьончки, власне, я є авторка. Я є авторка українського тексту, а пан Тадеуш Карабович, який зараз є волонтером на кордоні, на границі, не змог приїхати. Замість пана Тадеуша маємо пана Маріуша, який дуже добре робить свою справу тлумача. Супер. Я запрошую на коляцію. При всіх кажу, так. Поверни моє серце. Від твого мовчання зупиняється кров. Наступає оглушлива тиша. Так начебто моє серце більше не б'ється. Можна спитати, що зробив ти із моїм серцем, коли забрав його із собою, поставив на книжкову полицю, поклав у кишеню, як цукерку чи одірваний гудзик, і згубив, знімаючи пальто у передпокої якоїсь касі чи басі. Треба ж панові якось розважатися довгими осінніми вечорами. Чи собакам його скормив, чи віддав ту цукерку чортиці в божевільну ніч Хеллоуїна. Дзвонять у Києві дзвони тужливі Михайлівського золотоверхого. Плаче осінь, Дніпро холоне, поверни мені моє серце. Книжка називається «Серце в ніволі». Ви знаєте всі, коли любиш, кіди любиш, то серце потрапляє в ніволю. По-польськи «ніволя», по-нашому «полон». Книжка називається «Серце в полоні», а по-польськи «Серце в ніволі». Прошу, пане. Звернь мені моє серце. От твоєго мовчання кров се затримує. Запада оглушаюча тиша. Так якби то моє серце вже не колотало. Можна запитати, що ти зробила з моїм серцем, коли забрала його зі собою? Postawiłeś się na półce, włożyłeś do kieszeni jak cukierek czy guzik oderwany. I zagubiłeś, zdejmując płaszcz w przedpokoju jakiejś Kasi lub Basi. Pan musi się trochę zabawić w długie jesienne wieczory. Czy oddałeś go psom, albo dałeś jak cukierek diabłu w szaloną noc Halloween? W Kijowie biją smutne dzwony soboru świętego Michała. Jesień płacze, Dniepr chłodnieje. Zwróć mi moje serce. Dziękuję. Pani Danuta Duszyńska pisze, że pozdrawiam z Australii. To znamy Australię. Polska, Ukraina i Australia. Cudowne. Taki wiersz, który ja nie znam, jak ja mogła go napisać, no ja go napisała. Соромно признатись, но я вважаю цей вірш геніальним.
бо це була геніальна ситуація. Знаєте, бувають в людей такі очі, в людини, яку любиш, що ти дивишся в ці очі, Боже, що це за очі такі? Оце твоє обличчя називається, твоя твар. Твоє обличчя за вікном вагону світилося, немов нічна зоря, урамлена у темряву перону, і довгий погляд той ченця з монастиря. Ченця з монастиря. Ви знаєте, як ченці на жінок дивляться? Це щось неймовірне, щось недоступне, але в нім билася душа, наче бранка, закута в клітку канонічних рун, вакханка, монахиня і хуліганка, а в ній чуттів приборканих тайфун. Ті очі й мовчали, й кричали, у келію чи в щастя стрімголов, і мліли, і милувались, і страждали, чогось боялись і бажали знов. Ті очі обіймали, наче руки, ті очі цілували замість губ, і на порозі довгої розлуки нам двом заграв оркестр із тисяч труб. Перон хитнувся, і обірвалась п'єса, мій поїзд плавно полетів у ніч. Прощай, прощай, гриміли в такт колеса, до нових, до коханих стріч. Не вірю у премудрость Соломона, що все минає і що все мене. Закарбувалось в серці, мов ікона, твоє лице прекрасне, неземне. Прошу. Твоя твар. Твоя твар за шибу вагону świeciłaś jak gwiazda nad tą porą, oprawiona w ciemność peronu i długie spojrzenie mnicha w klasztorze. W nim dusza biła jak bramka zakuta w klatce z kanonicznych run, menada, zakonnica, chuliganka, a w niej stłumionych uczuć tajfun. Te oczy były ciche i krzyczały, biegły do celi czy za szczęściem płowem, mdlały i patrzyły i cierpiały, czegoś się bałem i pragnęły znowu. Te oczy przytulały mnie jak dłonie, oczyma, nieustami byłam całowana, na progu długiego rozstania. Orkiestra dla nas tysiącami trąbek grała. Gra się urywała, pociągi peronem kołysały, mój pociąg leciał w nocy otchłań. Żegnaj, żegnaj, stukały rytmicznie koła, do nowych, ulubionych spotkań. Nie wierzę w mądrość Salomona, że wszystko przemija i wszystko minie, wyryta w sercu, jak ikona, twoja twarz, piękna i nieziemska. Хай живе кохання, niech żyje miłość. Кажіть, що щось випити, ми ще трошки підсумуємо. Пані Лесю, зважаючи на те, в який час ми живемо, і навіть на те, як ми з вами і про що спілкувалися сьогодні до зустрічі вранці, все одно це ми зараз от на камеру і вірші читаємо, і усміхаємося, а насправді нема чого укрити, на душі настільки гірко і тяжко, і тривожно, і ми не можемо бути від'ємними від цього, ми не можемо не думати про це, ми не можемо не прикидатися з думками про те, що сьогодні відбувається і що буде завтра. Яким було ваше життя до війни? Як війна вплинула на ваше життя? І як ви рятуєтеся від того болю, який щодня нам доводиться кожному з нас з душі вичерпувати, а цей біль знову прибуває, і що з цим робити? Які ваші? У мене було таке життя, як у всіх у нас. У нас було щасливе життя. Просто ми цього не усвідомлювали. Ми були щасливі, але не розуміли, які щасливі ми є. Зараз я прикладаю тільки для тої пані і для вас. Да? У нас двоє тут поляків. Розуміємо. Це був університет, в якому я викладала українську літературу. Я маю три спецкурси. Українська література Придніпров'я 19 століття, 20 і 21. Мене взяли до університету як письменницю. Жива письменниця. Я проводжу також літературні студії. Це все було чудово. Участь у конкурсах як журі в нашому проєкті. Так, з Києвом. Я 10 років керувала спілкою письменників нашого регіону Дніпропетровського. Я заснувала і вела журнал
«Січеслав» літературний, в якому друкувалися поети із Польщі, із Франції, із Чехії. Це була дуже велика робота і на громадських засадах, за це мені не платили. І все одно я це вважаю раєм, тому що це було повноцінне творче життя серед творчих людей. І нам це життя поламав спершу ковід, бо 2 роки ми стали замкненті в стінах своїх домів і викладали через комп'ютер, через інтернет. Тепер війна. І я хочу до теми війни сказати, що кожен вкладає свою цеглинку в цю перемогу. Я, наприклад, дуже жалкую, шкодую, що я не є молода дівчина. Я би хотіла бути. Я б хотіла бути отою дівчиною Катію, яка з азовцями грала їм на гітарі. Слухайте, я коли це бачила, я казала: Господи, яка б я була щаслива з ними там. Там була любов, вони її всі любили, вона їх любила, їм не страшно було, вони молоді, вони сильні, такі класні. І я б тоді відчула своє життя таким повноцінним, щоб бути з цими хлопцями, бо вони – це святі мученики, це святі за життя. Але я не згодилася ні в армію, ні в тероборону, нікуди. Кров я не можу здати, бо я в дитинстві хворіла хворобою Боткіна. Уявіть, скільки на мені почуття провини від того, що я не можу в цій війні пригодитися. І я роблю тільки те, що я можу. Я пишу вірші, які мені Бог посилає. Зараз я один з них прочитаю чи два. І я завжди, коли продаються мої книги на таких вечорах, і я сьогодні прошу вас теж це підтримати, я половину цих отриманих коштів я відправляю на Збройні Сили України. Це те, що я можу зробити. Може, для жінки це і немало, а може, це дуже мало. Але більше я не можу. Я можу писати вірші, словом підбадьорювати бійців. У мене багато там друзів. Мені там іде народження кілька днів тому, зателефонував о 7-й ранку такий Юрій Береза, полковник наш, який був народним депутатом. До того він був начальником наметового містечка в Помаранчеву революцію. А зараз він з 14-го року і зараз теж він командир батальйону «Дніпро-1». Він телефонує о 7-й ранку. І відео, хоче відео по вайберу, відео. І каже: включи відео. Я кажу: я не можу, бо я в негліже. Я лежу ще в ліжку, 7 ранку. Він каже: це дуже добре, що ти в негліже. Ну, на мені була така якась комбінація. Він каже: підведи до себе. Я так, він каже: о, яка гарна, я тебе вітаю з днем народження, Лесю. Ми читаємо твої вірші у Фейсбуці. Показує мені там на відео, де він є. Каже: ось хлопці тут стоять, не дадуть сприхати. Ти наше все. Твої вірші нам дають силу, дають енергію. Заради таких жінок, як ти, заради наших жон, матерів, дітей, сестер, ми тут воюємо. І каже, надійшли мені ще таких віршів. І каже, коли війна закінчиться і буде перемога, перше, що я зроблю, я запрошу тебе до нас в батальйон. Я колись працювала в 15-му році, в цьому батальйоні працювала, там маю знайомих. І ми зробимо твій творчий вечір. Уявляєте, як прекрасно. А зараз каже: бережи себе, сонечко, ти наше все. Оце я не боюсь сказати на екран і на інтернет, бо це все правда. Так от такий вірш. Я не буду називати ім'я цієї людини. Ви знаєте його, не будемо переходити на лічності, але це називалось пророцтво, а зараз я це називаю прокляття, цей вірш. Світ став заручником маньяка. Хто він, цей дикий чоловік? Стоїть з гранатою макака і тупо дивиться в наш бік. Який сміливий ти наразі в підземнім бункері своїм, а скоро стрінешся в Гаазі з судом, і з Божим, і з людським, щоби своє 70-річчя в смолі киплячій ти зустрів, горіть тобі у пеклі вічнім за сльози наших матерів. Слава Україні, панове! Слава нації! Я бачу, що тут є... Україна! Дякую вам. Я бачу, що тут є ось іще... Ну, пані Данута пише: нех жиє. Так, нех жиє Мілощ, написала. Хай живе любов. Вона до нас приєдналась із Австралії, люди. Слава кенгуру, слава українській Австралії. Данута Дужинська: чи пані мешка зараз в Кракові? Бо я на другий рок за межам відвідять Краков. Можемося вимінити
томіками вірші. Пані Данута, я у Кракові тільки в гостях, мене запросила ця чарівна пані Юлія, котра є секретарем Національної спілки письменників України, і це проводиться, це проєкт літературний українсько-польський для українських письменників, які є в Польщі. Направду, я мешкаю в Дніпрі, я не є така емігрантка, я приїхала сюди в літературних справах, і зараз просто у мене така низка презентацій іде. У мене були презентації в кав'ярнях і музеї літератському в Любліні, в парафії греко-католицькій. Зараз у мене презентація у пані в Стоважишені пісажей польських в Кракові. Але якщо пані Данута захоче, а вона по-польськи, так? Якщо пані Данута хоче, то могли би писати до себе і споткатися в Кракові, чи в Австралії, чи в Дніпрі в Україні, аби тільки скоріше війна скінчила і був покій і наша звитяга, наша перемога. Дякую, пані Дануто. Дякую. Скажіть, будь ласка, от ми сьогодні презентуємо книгу поезії про кохання, поезії про любов. Чи відчуваєте, що тема любові, от в наш такий неспокійний час, вона є актуальною по-справжньому і вона може дати сили і підтримку людям? Я думаю, що кожна жінка це підтвердить. І Неса Доленик підтвердить, ви підтвердите, що кохання чи любов, вона може трансформуватися під час довгого шлюбного життя в якісь інші почуття. Я теж була одружена, перший мій чоловік був поляком, до речі. Він був дуже елегантський, дуже славний, але ми були дуже різні люди. Вели різні люди ми були з моїм польським мужем. Це був такий зрусифікований поляк Костя. От, власне, до Польщі, які почуття у мене. Ми були молодими, і ми, що для мене була Польща? І він, і я, цей Костя Прокоп. Вони такі зрусифіковані вже були, поляки, його дід і баба були з Польщі, а вже батьки і він. І знаєте, у них бабця стара була, і цей розп'яття в неї над ліжком було, ну така от католицька родина. Але ми були сучасні, це був Совєтський Союз, і ми любили... Любили артистів польських, Барбара Брильська, Ева Шикульська, Анна Герман. Ми любили цього самого Ольбрихського Даніеля. Тобто це Польща для мене моя. Музика, поезія, актори і парфуми. Перший парфум, який я отримала в 15 років, перший мої, це вчителька. Я навчала в школі-інтернаті. У мене не було батька, школа-інтернат була. Ми були дуже скромні, прості діти. Мені було 15 років, про це ніхто не знав. А ми були в лісі якраз, це травень, і клас поїхав у ліс. І тут хтось каже, а у Лесі день народження сьогодні. І вона каже, зараз. І пішла у ліс, і приносять мені такий подарунок. Такий великий лист лопуха, лопух такий великий. І вона каже, ти дивися там всередину. І в тому лопуху така маленька-маленька пляшечка. Жінки, ви пам'ятаєте ці парфуми польські? Може бить, вони називають, може бить. І то були парфуми, які я отримала перші. Вони, у мене ця пляшечка є до сих пір. І цей не вивітрився запах. І запах не вивітрився. Я коли відкриваю, нюхаю, і я пригадую мої 15 років. Оце є для мене польська, романтична, симпатична, поетична, моя польська. І я дякую сьогодні за Кракову, за цю зустріч. Дякую Любліну за приязнь. Дякую моїй опікунці офіційній, яка надала мені приміщення, мешкання, де я мешкаю в Любліні. То є професорка Любельського університету Марії Скодовської-Кюрі, пані Магда Піхота. Я дякую Тадеушу Карабовичу, який, будучи волонтером, сприяв, тому що я могла приїхати і могла поселитися, і можу якийсь час тут бути. Я не бачу і не планую своє життя у Польщі, хоча я її люблю. І як сказав президент Дуда,
честь йому і хвала, що ми зараз практично одним цілим стали. Це є великий історичний шанс для України і для Польщі. Це те, що говорив папа Іоанн Павло ІІ, що нам треба переступити всі історичні рани, всі травми, всі наші стигми оці, всі нещастя історичні, які з нами були, не будемо їх згадувати зараз. Зараз є історичний шанс Україні і Польщі забути це все і жити новим життям, і відбудовувати Україну. Скажіть, будь ласка, ми маємо завершувати нашу зустріч уже. От ви розповіли так досить докладно про те, якою для вас була Польща раніше, а якою ви її сьогодні побачили і відкрили, можливо, так наново, в новому такому історичному контексті? От Польща була така романтична, Польща була соціалістична, і ми були соціалістичні. Але польський соціалізм був якийсь такий, більше в ньому було циганерії, Марилія Родович, така свобода, така воля. І після неї з'явилась Алла Пугачова. Я думаю, що вона взяла в Марилі Родович ту розкутість. Це був різний соціалізм, і це я завжди відчувала, що Польща – це Захід, це романтика і це циганерія трошки така в артистів. Ми були такі всі, як солдатики. Ви пам'ятаєте, які ми були в Совєтському Союзі. Зараз Польща – це просто родна сестра. Я безмежно дякую за цих матерів, за жінок, які тут сидять, за діточок, яких вона приласкала і приголубила. Я сама почуваюся в безпеці. І я бувала в багатьох містах Польщі, тут розказував Тадей Карабович і в моїй біографії. Я була в Познані, я була в Кракові вже не раз, я була в Варшаві і зараз в Любліні. Я хочу сказати, що це зовсім різні міста. Варшава така адміністративна, така офіційна, така, я б сказала, велика і для простої людини холоднувата така, трошки холодна. Там можна загубитися. Ми там маленькі люди, багато, мільйони, і там легко загубитися. Це є столиця, всі столиці подібні. Так, так, бізнес, так. Краков, це як у нас Львів в Україні, це серце України. От Київ – це мозок, якби, а Львів – це серце України. Так я відчуваю Краків, що це серце, мистецьке серце, принаймні, Польщі. Я його дуже люблю. Але я відчуваю тут, що я теж якась, ну, як би сказати, не дворянка, не така якась панянка. Тут треба в такому тонусі триматися, дуже такому, знаєте, як би це сказати, ну, такого високого штибу, високого стилю. А ми люди прості, ми всі з колишнього Радянського Союзу. І нас цьому не вчили, то було давно. Ми зараз незалежні, ми пані, але Краків вимагає родовитості, вимагає якоїсь історії роду такого. Ну, ви розумієте, про що я. Краків такий, непростий. І це дуже стильне місто. Тут стильне все, і класне, супер. Але я в ньому не смілива така. От сьогодні, може, я трошки смілива. Чи не смілива. А от Люблін, ніби нічого особливого. Ну, вузи є. Зелений, чистий і такий якийсь такий просте місто для простих людей. От я там розчиняюсь просто, як у воді риба. От такий риба Люблін. Не розчиняється. А, не розчиняється, так, правильно, як сіль у воді. Мені там не треба напружуватись, мені не треба щось із себе зображати. Мені не треба бути дворянкою, панянкою, як у Кракові. Мені не треба бути там дипломатом, бозна чим, як у Варшаві. Я так відчуваю. Це моє сприйняття. Люблін – це місто просте для простих людей. І дуже-дуже шарм там. Великий шарм, зелень, чистота. Старе місто просто безподібне. У мене, до речі, 29 мая там буде презентація цієї книги в кав'ярні, старовинній кав'ярні. Святий спокій. 29-го. Так. Я відповіла? Так. Останній так. Вірш, може, на прощання якийсь. Давайте вірш. І завершимо якимсь таким, два вірші ще хочу прочитати панству. Таке зарисовка така, то є 66. Торкатися губами твоїх зболених вен серед ночі,
в мерехтінні зірок і сніжинок, цих крихтин небесного хліба, що падають з янгольського столу і лоскочуть нам губи. Заблукала комета, потрапляє у жерло вулкану. Осяяні і осіянні її холодним вогнем лежимо на білому килимі снігу, притулившись щільно, гріємо руки і серця. Так нас ніч у степу застала. Прошу, пане. Дотикач устами твоїх оболавих ран вśród nocy w migotaniu gwiazd i śnieżynek, tych okruszków chleba niebiańskiego, co padają z anielskiego stołu i łaskoczą nam usta. Zabłąkana kometa znika w kraterze wulkanu. Oświetleni i opromienieni jej chłodnym ogniem, leżymy na białym kilimie śniegu. Przytuleni do siebie, ogrzewamy dłonie i serca. Tak nas noc w stepie zastała. Дякую. У мене ще тут є така ціла лінія, ну всю книжку не прочитаєш. Коли любиш людину, мужчину любиш, жінки мене зрозуміють. Інколи він здається Богом тобі, просто Богом. Я колись ходила на сповідь у церкву і сказала про це священнику. Він каже, який гріх у вас? Я кажу, в принципі, я безгрішна, але я люблю людину, як Бога, живу земну людину. І він сказав, ну, так не можна, то є неправильно. А я кажу, і ця людина, і цей чоловік ще є одружений. І він каже, а це є великий смертний гріх. Але я сказала, але ми не маємо ніяких стосунків, я просто його люблю. І тоді священник сказав, тоді це не є гріх. Любіть, бо любов не є гріхом. Розумієте, я вам відповіла, що таке любов не є гріхом. Тобто мріяти можна. І ми ж поети, ми ж як оті пташки. Конкретні люди, реальні, вони рахують гроші, якісь плани будують. А поетові, от мені, поетці, мені для натхнення, мені достатньо і такої любові. Мені важливіше навіть, щоб я любила, а не мене любили. Може ви скажете, що я дурнувата. Ну поети такі є, знаєте, поети такі є. От для мене це так. І тому я ще про одну мрію вам прочитаю, і хай цим віршем завершим цю мрійливу сонату. Єгипетська казка. Єгипетська казка. Це то є сторона 80. Сидіти в недобудованій скинії, в палаці із каменю, неначе у скиті, посеред нубійської постелі, під зоряним небом Фів, самотньо, як Хатшепсут, і виглядати свого фараона. Ви знаєте про Хатшепсут, да? Це була єдина жінка-фараон в Єгипті, котра теж любила фараона і сама була фараоном. А в нього очі спілі черешні, вигляд гордий орла, вдача ніжної сарни, міцність скляного овна і янгельський голос. Слухати, як крізь пісок шерхотить скарабей, завивають гієни, і дочуватись до шуму колес фараонової колісниці. А коли повелитель прибуде, нам раби змастять тіло єлеєм, нас вкладуть на м'які дивани і обмахуватимуть опахалом. Будемо їсти халву і фініки, ламати гарячу перепічку, запивати червоним вином і холодним щербетом, будемо танці жриць споглядати, заглядати одне одному в очі, смакувати щомиті стрічу і вести поетичні розмови у таємній скинії нашій. Ну, такі от мрії, мрії. Так, прошу. Єгипетська байка. Сидиш в недокінченому табернакулі, в кам'яному палацу, як в пустелі, на środku пустині нубійській. Pod rozgwieżdżonym niebem Teby, sama jako Hatshepsut i czekać na mojego faraona. Jego oczy to dojrzałe wiśnie, rodzaj dumnego orła, charakter delikatnego jelenia, wytrzymałość szklanego baranka i anielski głos. Słuchać, jak przez piasek przedziera się skarabeusz, biją hieny i można usłyszeć huk ku rydwanu faraona.
I kiedy Pan przyjdzie do nas, niewolnicy namaszczą ciała olejem, będziemy leżeć na sofach, a oni będą machać wachlarzami. Będziemy jedli chałwy i daktyle, łamiąc gorące ciasto, pić czerwone wino i zimny sorbet. Będziemy patrzeć na taniec kapłanek, zaglądać sobie w oczy. Będziemy cieszyć się każdą chwilą spotkania, prowadzić poetyckie rozmowy w naszym tajemnym tabernakulu. Pan potrafił w atmosferę mojego serca i czytaje lepiej, lepiej, lepiej. Państwo, na żegnanie pokażę Wam się moje takie książki poezji Osinni ludy. Осінні люди, і то є ще перезавантаження серця. І я хочу, так, а це є ще «Зачарований світ», перепрошую, це для дітей та юнацтва, теж така книжечка, для дітей та юнацтва, «Зачарований світ». І не можу не прочитати по одному вірші. «Осінні люди», дивіться, «Русські люди говорять, люди преклонного возраста», отак кажуть, розумієте, так? Да? Приклонова, такі старі, або щось там іще. У нас кажуть літні люди, літні, літні, літо, це красиво. Але все-таки теж літа давлять, багато літ, вони давлять на плечі. Поети шукають завжди якісь слова, і я придумала, граються словами, я придумала осінні люди. Осінні люди. І в мене є такий вірш. Все ще вабить серпень свіжим сіном. Ще дарує медом щедрий спас. Ми не літні люди, ми осінні. Літечко склював підступний час. Осене, надходить час прозріння. Літечко, прощай вже назавжди. Ми не літні люди, ми осінні. Нас уже чатують холоди. Але вперте серце не здається. І летить твоє навстріч мені. Хтось на нас скептично озирнеться. Літні люди, а в очах вогні. Сонце прожене примарні тіні. Спалахне мій вогник від твого. Ми не літні люди, ми осінні. Ми ще з тобою, ого-го. Ми ще повоюємо за правду. Ми ще помандруємо в світи. Тільки б вірить, як в 17 радо. Я для тебе і для мене ти. Ти мені таким здаєшся сильним, молодим, надійним повсякчас. Ми не літні люди, ми осінні. Бог з ним, з літом, осінь любить нас. Такий вірш, не чую аплодисментів. Так, і наостанок, останній. Я перепрошую, нема польського тексту, бо то з іншої ксьонжки. Осінні люди. Осінні люди. І такий ще останній вже. Як довго життя триває, вже стільки всього було, поволі душа вичахає, як пічка, як гутне шкло. І сумно, що всі вичахають, і дружби тануть, мов дим, і діла нікому немає, до щастя мого й до біди. І ми по-осінньому мудрі, як той всеведющий рентген, прохромлюєм наскрізь знутра хижих фальшивих гієн. Як швидко життя минає, тримаємось за кожну мить, ще ватра в степу палає, ще в серці вогник тремтить, і знову душа в нірвані, куди ж її грішну несе? А значить, ніщо не минає, поки не минуло усе. Дякую вам. Дякую, мої дорогі. Дякую. Дякую вам. Ніц не міння, поки не минуло шістка. Можливо, у наших шановних глядачів, слухачів є якісь запитання, ви зараз можете їх озвучити. І пані Леся відповість. Є запитання? Так. Ну, якщо будуть, то власне можна буде. Є подяка. Є подяка. Заходьте сюди, будь ласка, проходьте. Да. Да. Проходьте, присядьте. Шановні земляці,
за голос і дух степів, які ми сьогодні почули. Дякую, Кривий Ріг. Кривий Ріг, так, ну. Інеса Долинник. Ви чоловік Інеси Долинник. Інеса Долинник. Ну, а представтеся нам ще. Часописи Січеслав, я колись друкував свою статтю, здається, ну, «Хвилі, що народжують», звичайно, процес. Про... Звичайно, я була головним редактором. Назовіть себе, назовіть себе, будь ласка. Володимир Стецюк. Дуже дякую, журналіст, пане Володимире Земляк. Це такі літератор, польські ландиші, так виходить? Ну, так, можна сказати. Польські конвари. От. І дуже, я дуже був радий зустріти землячку тут, почути так голос і відлуння нашого рідного краю. І дуже приємно було приємно тут, зустрітися у Кракові, зустрітися і почути. Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую на снаги. Дякую. Спасибі. Аплодисменти нашому земляку. Я дуже сподіваюся, що наша сьогоднішня зустріч була для вас часом розради, була для вас часом радості, зустрічі зі своїм рідним, словом, людьми. Я впевнена, що це кожному з нас потрібно. І тому ми будемо продовжувати наші зустрічі. У нас щоразу будуть нові гості, які, власне, тут опинилися в Польщі, в різних містах, але можуть приїхати до нас в Краків і тут бути на цьому диванчику перед цим екраном, перед цим товариством. Якщо серед вас є такі люди, то ми вас теж запрошуємо до співпраці. І хочу подякувати нашим партнерам, це товаришенню пісажей польських, так, зокрема пану Михайлу Заблоцькому, так, завдяки, дякую, співпраці, з яким цей проєкт став можливим. Я хочу подякувати пані Лесі за те, що знайшла час, можливість приїхати сюди у Краків із Люблина. З приємністю. І поділитися своєю творчістю, своїм таким енергетичним запалом, який, так, я знаю, що він завжди притаманний пані Лесі. Дякую. І хочу подякувати нашому сьогоднішньому помічнику, без якого б нам було би насправді дуже тяжко, пані Маріошу, який теж є письменником, так, і сьогодні, так, поетом, так, і сьогодні він також нам от вручив, так, свої він нам вручив свою книжку, і ми зараз попросимо його прочитати свого вірша. Так, на завершення, щоб ми, так, зробили таку візитівку і перехід до іншої особистості. Так. А я попрошу ось про що. Знаєте, колись була така пісня «Купіть фіалки», пам'ятаєте? Я зараз сижу з цими ландишами, значить, і прошу вас придбати ці книжечки, вони не дуже це дорогі. Але пам'ятайте, що придбавши їх, ви підтримайте не тільки Лесю Степовичку, а й літературний процес. І не тільки український, а українсько-польський. І половина з цих коштів я віддам на Збройні Сили України. Це вже в мене традиція. Буду вам дуже вдячна і напишу вам автограф. Дякую, слухаємо, будь ласка. Пан Маріус, ваш вірш. Так, ваш вірш, будь ласка. То є для вас такий презент за вашу, вашу ласку до нас. Прошу Państwa, трохи так зостав монтований. А я прочитаю український текст. Добре. Теж книжка. Прошу Państwa, зостав так трохи ad hoc tutaj montowany, ale z wielką przyjemnością. Natomiast jako prezent dla naszych szanownych autorek przyniosłem swoją książkę, która była wydana w 2017 roku i to jest dwujęzyczna książka, tłumaczenie polsko-ukraińskie mojego debiutu, więc pomyślałem, że jak najbardziej w temacie. Tak. Dla pani. Tak to wygląda, tak jest wersja polsko-ukraińska obok siebie. Sam staram się trochę uczyć i czytać ten wers jeden obok drugiego. Dobrze, jeden krótki wiersz na zakończenie, proszę, może. Może ten mi się otworzył, taki w nastroju miłosnym. Może ja ukraińskую прочитаю, а ти потім польським. Давай, бо більше українців тут, да? От змовчати порозуміння. О, це щось філософське дуже. Змовчати порозуміння. Горнуся до твоїх поглядів, так несподівано вирваних, як аркуш із зошита для нового малюнка. Окремо відгадуємо свої наступні оболонки з незакінчених татуювань і гріхів. Спільно та злагоджено викрадаємо собі уявленим навзаєм на поетичних листівках, правдива оголеність проникає через загадки. Навіть якщо ти виявишся звичайною, як дощ, це нічого не шкодить. Сама кажеш,
що повітря після дощу пахне найкраще. Змовчати непорозуміння називається. Przemilczeć zrozumienie. Przytulam się do Twoich spojrzeń tak znienacka, jak wyrwanych jak kartka z zeszytu pod nowy rysunek. Odgadujemy na osobności swoje następne warstwy, tatuaże oraz grzechów niedopełnionych. Wspólnie i w porozumieniu wykradamy sobie wyobrażenia. Na poetyckich pocztówkach prawdziwa nagość przebija przez zagadki. Nawet jeśli okażesz się zwyczajna jak deszcz, to nic, nie szkodzi. Sama mówisz, że powietrze po deszczu pachnie najlepiej. Brawo, dziękujemy. А наша пані Данута з Австралії посилає нам, знаєте що, уціски. Тобто, обнімашки, уціски, уціски. І ми вас уціскаємо, цілували. Антуан де Сент-Екзюпері, він якраз і говорив про те, що мистецтво має перш за все нести тепло. Якщо людям, які читають поезію або прозу, або слухають музику, вони відчувають, як розливається тепло по всіх їхніх клітинках, як щось, можливо, невимовне наповнює серце, але людина від того стає добрішою, світлішою, кращою, і світ від того стає кращим, то оце воно і є справжня творчість, справжнє мистецтво. Я дуже сподіваюся, що від нашої сьогоднішньої зустрічі ви відчули, як тепло розлилося по ваших жилках. Дякую, друзі, які були з нами. Дякую вам. І як кому пише пані Данута, обіймаємо, так само і ми уціски, уціски. Так, так. Ви пан Почека, так? Пан Почека, пан Юж свій.